Невимушене спілкування, класична музика, вишукане вбрання та ритми вальсу. Староволинський бал у Грицеві – подія, яка щороку об'єднує співаків, музикантів та цінителів прекрасного з усіх куточків України. Ми хотіли якось, знаєте, вирватися, це був 2000 рік, з цієї сірості, буденності, і з'явилася ідея, давайте влаштуємо бал. Староволинський бал в цьому чудовому місті. Ця зала, вона створена для балів, вона створена для живої музики, тому що тут прекрасна акустика. Правлять бал у залі колишньої літньої резиденції панів Грохольських, а нині Грицівського вищого художнього професійного училища. Святкову феєрію вже 12-й рік поспіль ініціює громадська організація «Стара Волинь», яка діє у Грицеві, що у Шепетівському районі. Активісти кажуть, їхня основна мета – гуртувати громаду, а організація таких балів – це можливість для жителів маленьких містечок долучитись до прекрасного та духовно розвиватись. Дуже складно зараз проводити якісь такі культурні вишукані події в маленьких містечках. Хочеться вірити, що в маленьких містечках теж можлива краса, теж можлива вишуканість, класика. Тож і не дивно, що на свято щороку радо їдуть гості з усіх околиць та навіть з інших областей. З Шепетівки ми приїхали, студія «Доля». Ну, я вже була разів 6 на цьому балу. Ну, де ми ще можемо сьогодні побувати на такому балу, почути живу музику, послухати, як живу співають, побачити навіть цих діток в цих гарних платях. Це нам дуже цікаво, так. Як це. Навіть якщо б ми не танцювали, я б завітала обов'язково на цей бал. Так, може, в нас такий шанс один раз тільки. Ми з Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, з народного аматорського колективу «Подільські музики». Ми виконуємо пісні різних народів, і сьогодні ми хочемо показати польські народні пісні, білоруські народні пісні, українські. Ми ніколи ще не бачили подібного і дуже раді прийняти участь у цьому балу. Запам'ятаємо, будемо приїжджати, напевно, наступний рік, якщо випаде нагода, будемо дуже раді. Аби відкрити бал, до Грицева запросили Хмельницький муніципальний камерний хор. Це вже третій раз ми в цій чудовій залі, і хочу сказати, що з кожним роком цей волинський бал, він все росте і зростає. Бачимо сьогодні багато чудових молодих облич, дітки вальсують, і це надзвичайно приємно. Такого рівня бали мають зростати ще більше. Цінителів класичної музики яскравою програмою та своєю неймовірною енергетикою вже традиційно тішили музиканти з Івано-Франківського камерного квартету «Гармонія Нобіле». Організатори Староволинського балу зізнаються, довго думали, чи на часі такі свята, коли в країні йде війна. Та після довгих вагань все ж вирішили, традиції порушувати не варто, балу бути. Попри всі негаразди, попри ті тяжкі, важкі, нелегкі випробування, які є сьогодні в нас, наша душа проситься до світла. Ми хочемо краси, ми хочемо любові, ми хочемо жити. Чим більше буде щасливих людей, особливо серед дітей, серед молоді, тим швидше ми вийдемо з того всього, що ми, від чого ми сьогодні страждаємо, від чого страждає сьогодні Україна, світ. У Грицеві сподівається, той, хто хоч раз побував на Староволинському балу, обов'язково захоче повернутися сюди вдруге. А наступного року організатори знову радо зустрічатимуть гостей в залах старовинного маєтку. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.